Так, дорогі гості, дорога родина, прийшов час прийняти нашого Романа. Він вже виріс, великий, хоче вже женитися. Сам перед він просить вибачення у своїх батьків, у тата і мами. Пробачте йому, може щось не так було, не так сказав щось. І ще в нього є батьки хресні, так само він у них теж просить пробачення. Хоче, щоб ви його поблагословили по першому разу. І закоше є у нього баба Янківська, баба Болехівська. Теж він з ними виріс. Просить він у них теж пробачення, щоб ви їм пробачили, може щось не так сказав, не послухав. То поблагословіть його по другому разу. І ще є в нього сестри, брати, вуйки, тітки. Куми, хлопці, друзі, якими він дружив, теж, може, він щось їм не так сказав, не послухав, щось не так, то пробачте йому і поблагословіть його по третьому разу.